Великобританія запровадила обмеження проти 11 танкерів, які перевозять російську нафту. Санкційний список поповнили судна під прапорами Панами, Габону та островів Кука. Відтепер їм не можна заходити у британські порти. Перші заборони проти російського тіньового флоту Великобританія оголосила минулого місяця і відтоді спільно з Євросоюзом закликає європейські країни посилити контроль за продажем нафти з Росії в обхід санкцій. Російським компаніям усе складніше торгувати з Китаєм, бо західні санкції дедалі частіше заморожують або ж затримують платежі в юанях. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на керівників російських компаній, які продають товари у Пекін. На проблеми нарікають виробники металопродукції, керівники технологічних компаній, обмеження зачепили і сільське господарство. Китай став головним торговельним партнером Росії після лютого 2022 року. На юань зараз припадає 40% експортних та імпортних платежів Російської Федерації. Однак через санкції Сполучених Штатів китайські банки все частіше відмовляються у співпраці росіянам та шукають альтернативні способи розрахунку, приміром, криптовалюти.